Річниця хрещення, дорожні питання та оздоровлення. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Надали допомогу. У Закарпаття матиме чисту воду. Дороги ремонтують. Складнощі, перепони та відновлення. Питання безпеки. За що гинуть люди? Скандальний проект. Чи згідні платити за навчання дітей жителі району? Музей лісу і сплаву. Пам'ятати давно минулі часи. Також сьогодні про те, де відпочивають діти Мукачева та хто отримує кошти за цей відпочинок, чому не всі освітяни отримали гроші за відпустки, на що скаржаться жителі Ужгорода про пенсійні виплати, засідання обласних депутатів та чому вагони досі на місці. Про це і не тільки в сьогоднішньому випуску, ну а цими днями Україна відзначила 1030-ту річницю хрещення Русі, подію, що змінила хід історії. У дні святкування 1030-річчя хрещення Київської Русі України президент Порошенко зустрівся з делегацією Вселенського патріархату, яка прибула в Україну для участі у святкових заходах цієї нагоди. Глава держави висловив вдячність його святості патріарху Варфоломію, цитую, за постійну турботу матері церкви про віруючих українського народу, який переживає непрості часи агресії проти нашої держави з боку Російської Федерації у зв'язку з незаконною анексією Криму. Президент зазначив, що Україна сподівається на рішення про надання Томосу. Представник його Всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія митрополит Гальський Еммануїл наголосив, що від імені його Всесвятості делегація патріархату, цитую, з великою приємністю передає посилання від його Всесвятості українцям. 20 квітня відбувся засідання синоду і відкриті були двері нової доби для нашого життя. Це історичний момент для України, оскільки було відкрито процедуру надання автокефалії церкві в Україні. Київ завжди був під покровом Вселенського патріарха. Так склалося історично, і так має бути. І мати церква ніколи не полишала своєї турботи та піклування. Напередодні великої річниці ми дякуємо за ваші зусилля щодо об'єднання церков в Україні, оскільки нам необхідно, аби Україна була дійсно об'єднана, щоб церкви в Україні були об'єднані. І ми докладаємо всіх наших зусиль для досягнення цієї мети. Міжнародний валютний фонд схвалив оновлений план України щодо створення антикорупційного суду. Таким чином Україна стала на крок ближчою до отримання наступного траншу 2 мільярди доларів. Про це повідомила речниця МВФ. Однак, як зазначається, вирішення проблеми антикорупційного суду недостатнє для розблокування наступного траншу. Нагадаю, з липня 2017-го Україна перебуває в складному переговорному процесі з Міжнародним валютним фондом щодо газового питання. Фонд наполягає на підвищенні ціни газу для населення, яке, за різними оцінками, може становити від 30 до 60% з огляду на зростання цін на міжнародних ринках. Тоді як прем'єр України вважає, що різке подорожчання є невиправданим. Минулого тижня на Закарпатті вперше за останні роки виникла заборгованість із виплати пенсій. Про те, що пенсії за липень повністю профінансовані, повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на своїй сторінці Фейсбук у п'ятницю. Як стало відомо, затримка пенсій в липні цього року стала через розрив надходжень від єдиного соціального внеску. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман вже доручив провести службове розслідування у пенсійному фонді через затримку виплати пенсій у липні. Питна централізована вода на Закарпатті таки буде. Угорський уряд передав на Закарпаття 3 тонни рідкого хлору. Про це стало відомо на цьому тижні. Нагадаю, запаси хлору в водоканалі в області закінчаться вже в серпні, а поповнити їх не було де через зупинку українського підприємства «Дніпроазот». У разі відсутності хлору підприємства змушені будуть припинити свою роботу і зупинити централізоване водопостачання. Хлор, який поставили з Угорщини, вистачить закарпатцям на півтори місяці. Звичайно, угорський уряд одразу відгукнувся, і зараз хлор знаходиться в Україні. Чиста питна вода не залежить від національності. Це є дуже важливо. Для всіх приблизна вартість цієї допомоги складає більш 6 мільйонів форентів. Сюди входить доставка від дверей до дверей.
Ця гуманітарна акція – відповідь на прохання голови обласної адміністрації. Це вже не перша допомога угорців. Чому все ж таки звернулися до угорців? А до кого? Ну до кого? До Парагваю? У мене Вуйко живе в Парагваю. Що я сказав? Вуйку, води нема, дайте хлору, прийшли ту посилці. Я згідно Конституції очолю виконавчу владу в області. Чи нема води, чи нема хлору, чи нема доріг, всі звертаються до нас. І ви критикуєте кого? Мене в першу чергу. Тому... При потребі Угорщина готова надати ще 12 тонн хлору для Закарпаття. Ну а депутати Закарпатської обласної ради звернулись до уряду, аби Кабінет міністрів забезпечив фінансування протипаводкової програми. На жаль, на сьогодні в області низка пошкоджених дамб, берегоукріплень. Кошти на відновлення яких немає. Таким було одне із першочергових звернень обласних обранців на сесії 26 липня. Вже треба було їх відновити, але тільки із-за того, що Кабінет міністрів зволікає з фінансуванням цієї програми, ми не можемо рухатися у цьому напрямку. Серед нагальних питань, які також вирішували депутати під час чергового засідання, і забезпечення залізничним рухомим складом, що має завозити на територію області матеріали для розбудови інфраструктури. Зокрема, через банальну нестачу вагонів в області зупинили будівництво доріг. Проголосували і за внесення змін до програми «Питна вода», програми поводження з твердими побутовими відходами. І ще на минулому засіданні затвердили депутатське звернення Мирослава Білецького, який клопотав про виділення коштів для ліквідації отрутохімікатів. Близько 225 тонн, що вже довгий час зберігаються змішані та складені у бочки в селі Рокосово. Бочки ці від старості просто протікають і наразі є небезпечними. Обласні депутати виділили близько 200 тисяч для попередження екологічної надзвичайної ситуації. Рішення прийнято. Ну, а загалом депутати розглянули близько 35 питань, варто зазначити, без сварок та дискусій. Тож говорили на сесії обласної ради про відсутність товарних вагонів, які відіграють основну роль в транспортуванні сировини для асфальтних заводів, зокрема щебеню. Це вже почало відображатись на ремонтах закарпатських доріг. Так, зокрема, в Рахівському районі підрядна організація, яка займається дорожніми роботами, не може його продовжувати через відсутність асфальту. На Закарпатті ми працюємо з 2017 року. У цьому році також виграли ряд тендерів на ремонт доріг переважно в Рахівському районі. Відкрили навіть власний асфальтний завод. Сьогодні ж головна проблема в нашій роботі – це відсутність матеріалів для виготовлення асфальту, за які ми заплатили ще в червні, однак до нас вони так і не дійшли. Наразі румунське підприємство продовжує працювати в силу своїх можливостей. Підрядник виконуватиме технічні роботи, до яких не потрібно залучати асфальт. Враховуючи ситуацію з поставкою щебню, ми завозили асфальт з Румунії, однак це значно збільшує його оціночну вартість. Наразі ми змушені призупинити роботи, поки не вирішиться це питання. За цей час намагатимемось зробити всі технічні роботи, в яких не потрібно залучати асфальт. В обласній адміністрації кажуть, неодноразово звертались до уряду з проханням усунути проблеми з поставкою залізничних товарних вагонів. Частково проблема зрушила з місця, коли було розблоковано 60 вагонів щебенем, які таки прибули до області. Однак на цьому все закінчилось. До прикладу, один асфальтопереробний завод потребує на добу до 100 вагонів щебенем. Тож проблема наразі залишається відкритою. Компанії проплатили. Буквально вже десь 3 місяці проплачені кошти за матеріали, але залізниця ніяк не може їх транспортувати до заводів. В області вже побудовано 15 нових сучасних заводів, які готові працювати і випускати асфальтобетон в районі 4 тисяч тонн на добу. На сесії обласної ради також було звернення обласних депутатів про те, що є проблема. І одна із таких проблем, де призупиняється виготовлення асфальтобетону і починають забирати техніку з об'єктів, тому що недоречно, щоб техніка стояла, якщо немає з чим працювати. Гроші й дороги – одвічні проблеми нашої країни. Наразі в області ремонтують дороги, які не знали оновлення 20-30 років. Однак чимало фірм змушені працювати у борг. Які шляхи на Закарпатті ремонтуватимуть та вже ремонтують цього року? Звідки і за які роботи фінансування? Євген Пасічник продовжить. На Тячівщині продовжують ремонтувати дороги. У першу чергу звертають увагу на проблемні ділянки, які є в районі. Більшість із них вже не ремонтували десятиліттями. Самий проблемний напрямок – це у нас дорога, обласна дорога – це Колочава, Ущорна, Калина, Бедевля. Там тендер був проведений ще в прошлому році, виграла ця румунська компанія «Трамеко». Сьогодні вони вже поставили свій завод в Тересові і
Ну, так нам обіцяли, коли відкривали завод, що через 2-3 тижні почнуть працювати в нас. На сьогодні вони працюють у Рахівському районі. В районній державній адміністрації кажуть, вирішення питання із дорогами в них у пріоритеті. Є в нас іще проблемна така, це на Тарасівку. Ну, на цей рік теж в нас заплановані роботи на Тарасівку. На Широкий Луг лишилася невеличка ділянка, яка не покрита асфальтним покриттям. Я думаю, теж треба її буде зробити. Ну, а так, ну, проблем є, звичайно, є. Весь район ми проводимо поточні ремонти. Наразі дорожники провели поточний ремонт у селі Дулово, після чого намагатимуться закрити усі проблемні ділянки. Всі роботи фінансуються із районного бюджету. На останній сесії депутати виділили більше 2 мільйонів гривень на поточні ремонти. Сума, якщо розділити по селах, які слідують, є, що села хватить цієї суми 100 тисяч на, у межах села. Є села, що не буде хватати. Ну, так як співпраця із районною адміністрацією, кошти будуть додатково виділені, в якому селі не буде вистачати цих коштів. Я думаю, що якщо так буде, дорога вже сроки служби давно істекли дороги. Експлуатації. На даний час так немає коштів на капітальне, і буде, щоб не розросталося більше ці ямки, більш-менш проїзд буде до весни забезпечений. Часто бажання ремонтувати дороги і реальні можливості це зробити різняться. І все через брак коштів. У нас 44 дороги обласні, які в цьому році починають старт ремонту. В минулому році ми також почали і фінансування, і ремонт доріг із такого порядку державного бюджету як митний експеримент. У департаменті кажуть, що акцентують свою увагу на проблемних ділянках гірських районів краю. Першочергово починаються роботи, ми стараємося, щоб бюджетне асигнування, яке приходить, у нас, щоб надавати в гірські райони. Тому що там скоріше починається зима, і щоб вони могли встигнути освоїти кошти. Там Рахівський район починається, Чорна Тиса вже почали відповідно роботи, Рахів, Богдан, Луги. Також минулорічний договір, в цьому році лише підтверджується фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Ще одне джерело, звідки ми фінансуємо на дороги. Чимало доріг обласного значення у 2018 році також ремонтуватимуть. На цей рік понад 545 мільйонів заплановано на ремонт і утримання доріг державного значення. Це Київ-Чоп, Мукачево, Рогатин, в основному ці головні артерії, і інші, які ведуть до контрольно-пропускних пунктів. На сьогоднішній день служба автомобільних доріг використала більше 90% від цих коштів, а це близько 500 мільйонів гривень встигли освоїти. Також на цей рік в області із дорожнього фонду, який був створений тогоріч, передбачено виділити 218 мільйонів гривень. Але наш край отримав тільки трохи більше 90 мільйонів. Сума, кажуть, не надто велика. Якщо врахувати, що більшість доріг обласного значення, так само комунальних доріг, ремонтувалися капітально 20, 30, 40 років тому, то це сума зовсім невелика. Також у нашому краї сподівалися на кошти від дорожнього експерименту, тобто від перевиконання планів Закарпатської ДФС. Проте цього року митниці поставили настільки високі показники, що вона їх не в змозі виконати. Тож мова про перевиконання відповідно і не йде. Минулого року близько 400 мільйонів гривень область отримала. І в основному тільки на ці гроші от такі крупні роботи проводилися на тій же трасі Мукачів-Рогатин. Фактично обрубали це джерело фінансування для Закарпаття, так само, ну, і для більшості інших областей. На Закарпатті 55 доріг обласного значення і 193 районного. На всі обласні вже проектно-кошторисна документація виготовлена. Щодо районних, то поки в процесі, після чого будуть проведені тендерні процедури. З обласного бюджету постійно виділяється. Виділяється з районних бюджетів. І навіть деякі села, які є багаті, вони можуть виділити на те ж співфінансування із своїх бюджетів. Як правило, це невеликі гроші, яких вистачає тільки для виготовлення проєкту кошторисної документації і проведення експертизи. Загалом дороги нашої країни у світовому рейтингу якості опинилися на 130-му місці із 137. Варто сподіватися, що все ж таки наша країна з роками підійматиметься у цьому списку. І одвічна проблема буде поступово вирішуватися. Посилений контроль на дорозі та ретельна перевірка перевізників чекає на українців протягом наступного місяця. Вийти в рейс без медичного огляду водія та технічного огляду транспорту – сьогодні найпоширеніше порушення з боку перевізників. Рейди тільки почалися, порушень вже чимало. Більше розкаже Ірина Грабко.
Ці кадри приголомшили всю Україну. Маршрутне таксі на швидкості врізається в фуру, внаслідок чого гине 10 людей. Ще 10 потрапляють в реанімацію. Чому водій маршрутки не намагався гальмувати та чому взяв мікроавтобус вдруге, навіть не маючи дозволу на перевозку людей, досі не зрозуміло. Та ці події стали дзвіночком для уряду, аби ретельніше зайнятися питанням перевізників. Урядом та керівництвом Нацполіції, в тому числі, прийняті відповідні доручення про посилений варіант несення служби. Основна увага звертається на даний момент на пасажирські перевезення задля забезпечення людей та недопущення травматизму. Ціль наша – виявляти порушення під час пасажирських перевезень. Восьма ранку в Мукачеві. Маршрутні автобуси та маршрутки виконують свої ранкові рейси, а патрульні та працівники Укртрансбезпеки вже на світанку приступили до своєї роботи. У місті Мукачеві з 6 ранку проходить рейдова перевірка спільно з патрульною поліцією по виявленню порушень на пасажирському транспорті, а також забезпечуємо безпеку руху. Дайте паспорт маршрута, вислати руху, схему маршрута. Сумка. 30 секунд вивільнення. Там ніж один покажемо. Що ні, так? Пан Іван – один з небагатьох водіїв, в якого при перевірці все виявилося в порядку. Старався я, щоб це було все, та їх хазяїн, щоб це був порядок. Машина має бути у хорошому стані, і документи, і остальне. Та, на жаль, таких водіїв дуже мало. Зазвичай в кожного другого виникають проблеми при перевірці документів чи технічного стану автотранспорту. Та одне з головних порушень, каже Мирон Криванич, це відсутність медогляду водіїв. Ну, одне з таких порушень – це багато хто з водіїв порушує, значить, зранку, що рейсує, перед рейсою медичний контроль. Дуже багато водіїв не проходить, нами виявлені такі порушення. Значить, потім транспортні засоби, які допускаються на лінію для перевезення пасажирів, не проходять відповідний технічний контроль, огляд механіки. Це законом України про автомобільний транспорт. У нас передбачено щозмінний перед рейсою медичний контроль та огляд, технічний огляд транспортного засобу, на якому здійснюється перевезення. Таких порушень зараз останнім часом дуже багато нами виявлено. Самого ранку порушників вистачає. Вже було складно сьогодні десь около 10 матеріалів. Із них 6 адмінпротоколів, стаття 164, частина 1 – це відсутність ліцензії і дозвільних документів. Пан Микола – один з водіїв, на кого склали акт, адже в його автобусі не виявилося аптечки. Такі рейдові перевірки перевізників триватимуть до кінця місяця. Коли читаєш ці повідомлення про те, що і діти загинули, і родини, і це просто катастрофа і жах, і просто людський біль. Зараз потрібно негайно посилювати оперативний контроль за транспортом. При випусках, в'їздах транспорту, при в'їзді їх в населені пункти, які їздять між населеними пунктами, має бути контроль. На місцях всі-всіх знають. Знають, де легальні, де нелегальні перевізники. Тому посилити треба відповідальність регіональних підрозділів. І, безумовно, зараз буде ще жорстка вказівка голов обласних державних адміністрацій. І я звернуся і до міських голів, щоб вони почали більш жорстко реагувати на ці речі. Прем'єр наголосив, посилять відповідальність для водіїв. Особливо жорстоко каратимуть нетверезих за кермом. Втім, навіть тиждень після минулої чорної п'ятниці нічому не навчив. Дороги і надалі збирали своїх жертв. На цьому тижні відбулася сесія Мукачевської міської ради, на якій ухвалили рішення переформатувати муніципальну поліцію у муніципальну інспекцію та створити одне комунальне підприємство, яке займатиметься перевезенням пасажирів. Тим часом у мережі на офіційній сторінці міської ради у мережі Facebook з'явився проект рішення, згідно якого Мукачевська міська рада має намір пропонувати сільським радам платити за дітей, які навчаються у місті. Мова йде про тих дітей, які навчаються в садочках, школах чи займаються у позашкільних навчальних закладах, але проживають у навколишніх селах.
Мукачево пропонує сільським радам фінансувати освітні послуги своїх дітей. Дозвіл на оприлюднення регуляторного акту проекту рішення про взаємовідносини із об'єднаними територіальними громадами, іншими органами місцевого самоврядування у сфері надання послуг розроблено управлінням освіти, молоді та спорту виконкому, надано на засіданні депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту та духовного розвитку. На утримання однієї дитини в садочку бюджет міста виділяє щомісяця 2112 гривень. Для утримання школяра в перших-четвертих класах місто щомісяця виділяє 1108 гривень. Для утримання школяра в п'ятих-одинадцятих класах місто щомісяця виділяє 727 гривень. Це без врахування субвенції з державного бюджету, йдеться у повідомленні на офіційній сторінці міської ради. Також проектом передбачається сільським радам укладати угоди із Мукачевом. І в разі відсутності договору батьки змушені будуть платити за своїх дітей самостійно. У проекті є кілька винятків – це діти пільгових категорій, а також діти батьків, що працюють у сферах влади міста. Ну і, звісно, безкоштовними ці послуги мають стати для жителів сіл, що приєднаються до Мукачева. Це питання, така трошки хитрість міської влади, чому виникло зараз під час цих всіх процесів об'єднання територіальних громад. Це, напевно, так міська влада хоче сказати селам, приєднатися, тоді вам не треба буде нічого платити, а якщо не приєднатися, тоді треба буде платити. Тиск з боку Мукачевської міської ради, аби створити ОТГ. Так, в обласній адміністрації коментують проект рішення влади міста запровадити оплату навчання учнів, що вчаться в Мукачеві, але проживають за його межами. Тільки діти учасників бойових дій, переселенців або ж ті, хто прописаний в місті, але не живе тут, чи діти правоохоронців є винятками. До того ж, кажуть вода, що це незаконно. Тим більше оплата праці педагогів здійснюється згідно із державною освітньою субвенцією, яку розраховують у відповідності до кількості цих учнів. Тому в разі недопущення таких школярів до закладів освіти означатиме і зменшення надходження коштів. Тим паче Мукачево вже програвало суди у подібній ситуації з ПТУ. Це порушення Конституції. У нас Конституція чітко вказує, що всі люди мають рівні права, а дитина і батьки вибирають самостійно заклад, у якому можуть навчатися. Мукачевська влада хоче натякнути селам, або ви входите в ОТГ, або ні, то платіть за це. Але це дасть абсолютно зворотній ефект, який відштовхне людей від Мукачева. Мукачево не хотіло платити з місцевого бюджету у 2016 році. Зарплати і утримання дітей із профтехучилищ. І чим воно закінчилося? Вийшли, судом закінчилося, і Мукачево все-таки заплатило. Якщо припустити в теорії своєрідні трансфери між сільрадами та Мукачево про обмін коштами, як ідеться в проєкті, це можливо. Проте вода зауважує, що на практиці це потягне за собою суцільне невдоволення з боку самого населення. Навіть створені ОТГ, як Тячівська ОТГ, де чітке розмежування між бюджетних відносин, вони ніколи не ставили питання про те, що це чужі діти і ми їх не будемо приймати, або давайте заключати договори, бюджетні трансферти, щоб сільради оплачували за навчання цих дітей. Зазначимо, тільки в Ужгороді близько 700 учнів доїжджають до закладів освіти із сіл. І ніхто не ставить умови про їхню оплату тільки за те, що прописані не в тому місці, де навчаються. Якщо ми говоримо про дітей, які доїжджають до міста Ужгорода та навчаються в ужгородських закладах загальної середньої освіти, то станом на кінець навчального року 17-18 у нас було їх 1768 учнів та вихованців дошкільних закладів освіти. Вони всі навчаються на безоплатній, безкоштовній освіті, так як це гарантовано Конституцією України та Законом України про освіту, який нещодавно новий був прийнятий. Діти не зобов'язані, а мають право вчитися відповідно до нового Закону України про освіту в закладі освіти, на території якого обслуговування вони проживають. Однак, якщо батьки вважають з тих чи інших причин, що вони хочуть навчатися в іншому навчальному закладі, то вони мають право прийти написати заяву, принести повний пакет документів, який необхідний для зарахування дітей до першого класу, і вони можуть бути зараховані до перших класів наших міських загальноосвітніх навчальних закладів. Із подивом дізнаються новину і в Хусті, такому ж місті обласного значення, як і Мукачево та Ужгород. Своїх колег із міста над Латорицею відверто не розуміють. Діти як з міста, так і з району мають мати рівні права обирати для себе будь-який навчальний заклад, який їм до вподоби, кажуть тут. Так у школах Хуста вчаться діти не лише з міста та навколишніх сіл Хуського району, а й ті, хто проживає в сусідніх районах області.
Тому що на території міста ми маємо не тільки загальноосвітні школи, ми маємо школу комплекс і маємо школу гімназію, інтернат, де навчається багато дітей і не з самого міста. Стосовно того, чи оплата від них, скажімо, вимагається або навіть ставиться питання, навіть не розглядається. Так, є мережа навчальних закладів, розрахунок ведеться відносно контингенту дітей, тобто учнів, в кількість і так далі. Питання навіть не розглядається, міський, не міський, всі йдуть під один стандарт, під одну формулу розрахунку і так далі. Якщо говорити про Гуську гімназію-інтернат, то тут учні сплачують лише за харчування з урахуванням можливостей сім'ї, з якої ця дитина. Тобто з якого населеного пункту вона до уваги не береться. Більше того, на територію закладу функціонує і гуртожиток. Перебування у ньому для гімназистів з інших населених пунктів безкоштовне. Ну, можете собі уявити, якщо б відвести енергоносії, а в зимовий період за опалення даного гуртожитку, да, чи місця, де вони проживають, зрозуміло, що це сума була б, скоріше всього, що непідйомна для учнів. А переважно там проживають сироти, напівсироти і так далі, малозахищені діти, приїжджі, тобто можливості їхні, я думаю, що обмежені. Розглядати це питання навіть також не розглядається. Є формула розрахунку за харчування і все. Таке ймовірне рішення міських депутатів Мукачева жителів району дивує. Наші діти піти в Мукачево у поліклініку не приймають, в лікарню не приймають, в школи не приймають, в садики не приймають. Да? А гроші Мукачево отримує з кар'єра нашого, воду ціле Мукачево отримує з наших водозаборів. Ні, це неправильно, щоб сільська рада платила в місто гроші за іванівських дітей. У них є проблем багато. Неправильно, ніяк. Не всі батьки мають змогу платити, ні? Тепер із зарплатами, із пенсіями такими. Ну, я вважаю, що освіта в Україні має бути безкоштовна. І якщо сплачують за освіту дітям одного міста, скажімо, населеного пункту, за дітей сплачують в інший, то я вважаю, що це неправильно. Не треба таке робити. Якщо освіта безкоштовна, то для чого батьки мають або сільська рада платити? Скажіть, будь ласка, сільські діти села Ключарки чи Ілучок, Істрабічок, вони сказали, всі селянські діти сільські будуть це навчати за кошти. Тим часом навряд чи можна стверджувати, що жителі району не причетні до наповнення бюджету Мукачева. Згідно з офіційними фінансовими даними, за перше півріччя цього року Мукачево отримало 160 мільйонів гривень на податок із доходів фізичних осіб, який сплачує кожен, хто офіційно працює в місті. 60% – це люди, які проживають за межами міста і платять у бюджет Мукачева. Загальна кількість працюючих у Мукачеві близько 30 тисяч, то навіть при найскромніших розрахунках у Мукачеві працює близько 15 тисяч жителів району. Проаналізувавши перше півріччя, 70% бюджету виконання цього бюджету за перше півріччя склало цей податок. Ми теж проаналізувавши працюючих, у нас порядка, так, плаваюча цифра, це від 29 тисяч працюючих в місті Мукачево до 32-33. Порядка 45-50% – це працівники, які працюють в місті Мукачево, на підприємствах міста Мукачево і організаціях – це є жителі району. І сьогодні їх переводити у такий стан, я вважаю, некоректно. Як мінімум. Ну як ділити дітей на бідних і ділити дітей? Ну це апартеїд. Колись, коли був апартеїд в Південно-Африканській Республіці, та і в Сполучених Штатах були вагони для білих і вагони для чорних. Значить, якщо є вільні місця, не вистачає місць і є бажаючі дітей з сусідніх шкіл учитись в Мукачеву, створюйте нові класи. Ведь ви існуєте за субвенцією, яка освітня йде з державного бюджету. І якщо вони це зроблять, я оскаржу це в суді. Значить, це пряме порушення конституційних прав. Не може бути ніяких обмежень, в тому числі за місцем проживання.
коштів вистачить здорового глузду представникам влади від єдиного центру зупинити ці процеси, чи все-таки вони це рішення затвердять, жителі Мукачівщини не розуміють. Невже це така вдячність їм за багаторічну підтримку єдиного центру, за обрання депутата Верховної Ради від сина, який є мером Мукачева і теж від єдиного центру? До слова, його колега, мер з Ужгорода, який є представником Відродження, на своїх і чужих дітей не ділить. 2 603 000 гривень наразі така сума боргу хуським освітянам. Зокрема, вчителі недоотримали свої відпускні, тобто за інформацією фінуправління Хуської міської ради, сьогодні виплачено оздоровчі на 100%, а відпускні на 76%. Заборгованість з виплат педагогічним працівникам виникла за рахунок освітньої субвенції, що надійшла не у повному обсязі. Інформація підтверджена і вона по факту є. Тобто ми навіть цю суму, яка є в заборгованості, показуємо реально і зараз на 1-8 вона буде висвітлена і показана як борг. Тобто зобов'язання, які забезпечує міська рада, тобто місцевим бюджетом, виконані повністю. Тобто ми свою частку виплатили, є борг, який наразі залишається і у звітах, і так далі, ті кошти, які торкаються, знову таки, виплати педагогічним працівникам освітньої субвенції. Тут є певні відставання, і казати, що вони, коли будуть враховані, в принципі, було б, скоріше всього, що неправильно. Я думаю, що надалі, враховуючи окремі напрямки фінансування, можливо, що ця сума навіть буде надалі нарощуватися і залишатися. Власне, ця проблема є у всіх містах обласного значення та об'єднаних територіальних громадах. Про це зазначили під час сесії Хуської міської ради. Це склалося абсолютно не тільки в Хусті, це проблема всіх міст обласного підпорядкування. І якщо деякі міста не показують офіційну заборгованість, то ми показуємо, тому що ми не в змозі просто перекривати своїми коштами державну субвенцію. Хуст по мірі можливості виплачує. Зараз іде третій транш, тобто ми з учителями все рівно розрахуємося. У минулому випуску ми розповідали, що учні Мукачева не мають комунального табору, де б могли оздоровлюватися, адже його закрили ще у 2015 році, мотивувавши тим, що на його утримання нема коштів. Наразі на утримання мрії з бюджету 2018 виділено 500 000 гривень. Ці гроші протягом року спрямовують на заробітну плату 9 особам, що працюють у мрії, та на предмети і матеріали. Про це видно із відповіді на запит. Мене дивує, що для чого тоді держати цих людей, витрачати 500 000 гривень, якщо цей об'єкт не працює. Навіває така думка, що влада зацікавлена, щоб цей об'єкт не працював, а в майбутньому десь приватизувати або продати, або ще щось зробити. Тим часом діти Мукачева не оздоровлюються, а відпочивають на Воловеччині. На сайті Прозоро, за допомогою якого можна проконтролювати закупівлі, які здійснюють в тому числі й органи місцевого самоврядування, знаходимо інформацію про послуги будинків відпочинку для учнів навчальних закладів міста Мукачева з 15 червня по 28 червня 2018 року. Угоду на майже 200 тисяч укладає управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Переможець ФОП Цінник Єва Олексіївна. Цікавимось, кому належить цей готельний комплекс, де відпочивали мукачівські учні. Відповідь очевидна родині колишнього начальника управління міського господарства Мукачева, партійцю єдиного центру Олегу Цінику. Власне, про те, що у родинному комплексі проводять не оздоровлення, а, як це казали, відпочинок дітей, підтвердила і пані Наталія, дружина Олега Ціника. Чи є це приватна власність? Це я ваша приватна. Це ваша приватна власність. Так. Про відпочинок дітей, як ви організовуєте його? Організовуємо його через інтернет. У нас відпочивають діти з Києва. Оскільки комплекс знаходиться в селі Гукливе, звідки родом Цінник Олег Омелянович, ми поцікавились у представників сільської ради, чи має вигоду від цього село. З'ясувало, що ні, адже всі податки сплачуються до бюджету Ужгорода за місцем реєстрації підприємства. Від готельного комплексу Наташки податки не надходять. В сільську раду ніякі. Ні за землю, ні єдиний податок, ні готельний збір. Може, вони поступають у район, то ми не знаємо, то знає податково. Наразі ми направили запит до Ужгородської податкової, тим часом нагадаємо, там проживали мукачівські діти і підприємство від міської ради родині пана Цінника за це оплатило 200 тисяч гривень, ну і можемо припустити. Нічого особистого, тільки бізнес. 2 роки тому саме Олег Цінник, будучи керівником управління міського господарства, брав надзвичайно активну участь у закритті мукачівського кінотеатру «Перемога». Ну, а чого ви тоді тут? Ой, беріть, хто там є. Ну, офіційний запит є в офіційній. Офіційний запит? Ну, але ви б зараз мали теж прокоментуватися. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. Зараз муніципальна поліція, вони мають внутрішні накази, розпорядження про те, щоб на роботі... Я не керую муніципальною поліцією.
Ну добре, вони кажуть, що вони самі по собі прийшли, ви просто прийшли. Тобто, ну яка мета зараз? Ми не просто прийшли. Ну, але це вже зовсім інша історія, що пов'язує оздоровлення мукачівських дітей протягом кількох днів на Воловеччині в комплексі пана Ціника та події майже двохрічної давнини. Можливо, тільки вдячність і нічого більше, ми нічого не стверджуємо, це так тільки припущення. І до інших тем. Жительці Ужгорода не дають спокою, чи то сусідські війни, чи то намагання її вижити. Однак мешкати спокійно у своєму об'їзді пані Юлія не може. Звернулись до наших журналістів, щоб за допомогою розголосу на її проблему нарешті звернули увагу. Мар'яна Мартину подробиць, як далі. То очі не, то чоловік не хороший. Я помогу, знаю, скільки я десь живу, 50 років живу, я знаю, сусіди є. І взагалі йде, кричить на нас, і взагалі, як ми від нього... Дожним или йому, или що? Це пані Юдіта розповідає про свого сусіда. Проживає на вулиці Метрака в центральній частині міста. З того часу, як чоловік викупив сусідські будинки, немає спокою. Адже усіма правдами і неправдами чоловік намагається вижити її та її сім'ю, каже жінка. Діти маленькі, годенькі, 4-3 годенькі, на хавну ходили. Внуки. А якої вийшли, привіз. Чоловік, зі слів жінки, викупив сусідні будинки, добудував та поселив туди квартиранців, однак каналізацію не провірив. Відтак усі фекалії стікають у двір пані Юдіти. Жінка каже, забудовник намагався викупити і її будинок, однак та не погодилась. Відтак підозрює, робить все для того, аби її вижити. Та пані Юдіта не єдина, хто страждає від діянь чоловіка. Каналізацію пустив у двір, напустив цих квартирантів, пристройку зробив, нікого не питаючи, без дозволу, без нього нічого. Він сказав, йому нічого не буде, бо він адвокат, йому нічого не буде, він нічого ся не боїть. Жінка спостерігає, як її будинок поступово вкривається тріщинами, а двері вже чи не щокварталу доводиться підрізати, адже будинок повзе. Однак ще одна проблема – це страшенний сморід, особливо під час дощів. Мало того, що воняє, бо це каналізація, вона воняє, потім декілька разів, може півроку тому, ми проходили і дуже воняло газом. Таке було відчуття, що утічка газу якась. Звісно, що мене це турбує, тому що це антисанітарія повна, розумієте? Діти по цьому ходять. Ну як це може бути? Це неприємно. Воно ж виходить, виливається просто на вулицю. Так. Що це таке? І це центр міста, розумієте? Площа Шандора Петефі. І це нікого не турбує взагалі. А от пані Галина проживає прямо навпроти забудовника. Жінка розповідає, через сирість від каналізації не може завершити ремонт. Волога без кінця. Ми робимо ремонти вже на протязі багатьох років і не можемо збавитися. Ми навіть гідроізоляцію пускали в кирпичі. А причина в сусідньому дворі каналізація тече під наші стіни, крім того, прямо по дворі. Ми багато разів зверталися до сусіда, а він не реагує. Неодноразово зверталися жителі будинків від у мерії. Ще у 2015-му отримали листа з міської ради, у якому йдеться, що при огляді на місці забудовника не знайдено, а з інформації, наявної в управлінні архітектури, будь-яких дозвільних документів для проведення будівельних робіт не зареєстровано. Однак це не зупинило будівництва. Тож громадянин, який тримає в антисанітарних умовах весь двір, таки продовжив наводити лад по-своєму. Та днями каналізацію врешті-решт розпочали робити. Сьогодні я був на місці, вони проводять вже ці роботи по заміні каналізаційного воду. Тобто ці проблеми будуть усунуті. Вони вже всунуті на 50%, але після закінчення цих робіт вони будуть усунуті і неприємного запаху мешканцям прилеглих будинків не буде. Там просто відамортизована є, тобто зношена ця каналізаційна мережа. Вона не функціонувала майже, в неї було функціонування її дорівнює нулю. Ну зараз вони її замінять і буде нормально функціонувати. Кажуть, згідно умов, власник будинку мав оплатити роботи з відновлення асфальту після проведення каналізації, та цього довгий час не робив. Відтак, не мав і дозволу на проведення каналізації. Днями ж питання ніби вирішили, та жителі кажуть, роботи зроблені тільки частково. Але вони до кінця не зробили. Вони прорили траншею, засипали її, поставили якісь труби, а каналізація як була, вона не з'єднана. Я думаю, проблема знову почнеться, та ж сама. Видно, ми можемо піти і подивитися, воно знову в землю тече. Воно не тече, а одна з них наповнюється повністю, і знову вона перетече наверх, і ситуація не поміняється. Тобто зроблена видимість діяльності, і більше нічого.
Так само халатно, розповідають жителі, проводять забудовники електрику, спускаючи дроти прямо по стінах їх будинків. А ось яким став тротуар за роки витоку каналізації. Жителі сподіваються, що з часом ситуація буде вирішена. Варто додати, після від'їзду знімальної групи «М-студіо» з місця події горе-сусід викликав на одну з жінок поліцію, спираючись на те, що буцімто та проводить ремонт із небезпекою для нього. Поліцейські ж не виявили порушень, тож поїхали з місця події. Жителі сприйняли такий жест як погрозу. Ну а чи працюватиме ніби відремонтована каналізація – побачимо після дощу. І на сам кінець про Закарпаття унікальне. На Міжгірщині в Національному природному парку Синевир взялися за реставрацію музею лісосплаву. Унікальний об'єкт щоночно демонстрував, як у давнину місцеві сплавляли ліс, у 98-му році зруйнувала повінь. Міністерство екології та природних ресурсів виділило 16 мільйонів на відновлювальні роботи, які вже розпочалися. Світлана Комлєва бачила які. Зараз професія букураші вже відійшла у минуле, та колись займатися сплавом лісу було справою прибутковою. Це означало бути сильним та, головне, відважним, адже вирушаючи у далеку подорож, люди ризикували своїм життям. Ця річка називалася раніше Озерянка, а після того, як побудовано було в середині 19 століття музей, вірніше не музей, а гребля сама, вона була не накрита, так як зараз вона була вже накрита в 70-х роках. В той час люди сплавляли ліс, професія досить була така небезпечна, тому що люди під час сплаву могли загинути і багато їх гинуло. Але тим не менше вона дуже оплачувана була професія і майже династіями було сплавників. Її прозвали Чорною річкою за того, що гинули на цім участку, поки дійшло до Тиси, багато людей загинуло. У довжину бокор міг досягати до 200, а то й 300 метрів, залежно від довжини стовбура, самого дерева, з якого був зроблений. Акумулювала велику кількість води гребля. Поруч стояли ворота, відкриваючи які можна було спустити великий об'єм води. Набиралась вода і були бокові ворота, значить їх на 2 години раніше відкривали, щоб наповнити річку водою, тому що бокор не доставав до дна і не зупинявся. Тоді після того, через 2 години, відкривалися центральні ворота і пускали бокора. Перший йшов самий довший і після нього вже коротший. Зараз Чорна ріка вже не така глибока та широка, як у давні часи. Та колись вона була головною транспортною артерією для місцевих. Нею сплавляли ліс на далекій відстані, а останній бокор тут спустили у 1962-му. Вони сплавлялися до Дунаю навіть до Чорного моря в той час. Ну, а останній час вони почали сплавлятися лише до Колочави. У зв'язку з тим, що Треблеріцька ГЕС була побудована в 53-му початок, в 56-му закінчили. Там була узкоколійка до Буштина і сплавляли ліс самі до Колочави, а там погрузка на узкоколійку йшла. У пам'ять про працьовитих горян на Чорній ріці вирішили побудувати музей лісосплаву. Та у 1998-му його зруйнувала потужна повінь. Вода знесла греблю разом з частиною експонатів, що зберігалися в невеликій будівлі. Багато чого вдалося врятувати, а от сама гребля не встояла. Зараз експозицію зі старовинних речей можна побачити в одному з дерев'яних приміщень. Де жили та як працювали відважні букураші, можна дізнатись, відвідавши музей лісосплаву. Тут збережено близько 1000 експонатів, і всі вони дійсно унікальні. Частина експонатів – лише макети, тому зроблені не в натуральну величину. Усі ці речі пов'язані з життям та працею лісорубів та букурашів. Плавачка – це для сплаву короткоміру із висоти, де була можливість підвести воду. І сплавляли в основному короткомір. Є тут і чимало світлин, репортажні знімки зі сплавів, завдяки яким можна скласти уявлення про цю давню професію. Найбільший бокор був із 6 табел складався. На бокорі завжди знаходилось 4 людини, 3, які управляли веслами, і 1 запасний. В них була їжа підв'язана, спеціально зроблений такий турнікет, щоб можна було кормитися в дорозі, тому що приходилось бокор сплавляти неділю, 2, а то навіть до місяця, якщо він йшов по Дунаю. Також можна побачити тут і деталі одягу, який носили у ті часи. Ось таке взуття носили у давнину тутешні. Називались такі капці бочкори, ну а на око вони приблизно 45-го розміру. Неподалік приміщення з експонатами стоїть колиба. Цей експонат музею лісосплаву виготовлений вже в натуральну величину.
Ось такій колибі могли заночувати до 20 букурашів. Ось тут вони розпалювали багаті, лягали ногами до вогню. Зараз сюди можуть завітати туристи та відчути атмосферу, яка тут панувала колись. Такі колиби будували переважно на ділянках, де проводили заготівлю лісу. Заготівля лісу проводилася в осінній-зимовий період, і тут досить було затишно їм відпочити. Цікаво, що букураші були одночасно і лісорубами, і тими, хто в'язав бокури. А от їжу їм готував найманий працівник. Колибі, звичайно, був каймер, який брався з бідної сім'ї. Цього хлопця вони одівали робочі і кормили за цей період, поки він тут знаходився. А в його обов'язки входило підтримувати вогнище і, крім того, занести води, ну і послужити цих працівників, які треба було. Ну, от така приблизно колиба будувалася на всіх участках, де є заготівля деревини. Кожен експонат музею – частинка історії Міжгірщини, а тому відновити весь комплекс стало справою честі. Після кількох невдалих спроб нарешті з'явилася реальна можливість це зробити. Міністерство екології та природних ресурсів виділило перший транш у розмірі 16 мільйонів гривень на будівництво об'єкту. Зараз тут розпочались підготовчі роботи. З цієї сторони аж до нижче мосту має бути уклон. Весь дерев'яне покриття, де мають йти туди сплави, з тієї сторони і з тієї сторони має бути берегоукріплення. Це все має бути основна маса, яка знаходиться в землі, це все має бути з дуба, тому що дуб, він витривалий в землі, а вже верхня частина і надбудова, яка є така, вона має бути продовжена до цієї дороги, це має бути перехід, має бути з оглядовими площадками для туристів, які мають бачити, як колись гуцули мучились і сплавляли ліс. Тих, хто займався важкою справою сплавом лісу, вже не залишилось. Останній букураш помер торік у віці 95 років. Втім, про працю працелюбних горян завдяки відновленому музею нащадки пам'ятатимуть. Тож бережімо та цінуємо нашу історію. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росу. Слідкуйте за новинами на сайті mstudio.net.ua, на сторінці mstudio у Фейсбуці. Ну і, звичайно, щодня в випусках новин на нашому каналі. Тримайтесь, все буде добре.